У Міжнародний день туризму 27 вересня не кожен може побувати в Барселоні чи у Венеції, каже директор комунального підприємства Тернопільський обласний інформаційно-туристичний краєзнавчий центр Лариса Римар. Проте пройтися вулицями Тернополя, дізнатися про історію міста, відчути себе справжнім туристом зможе кожен охочий. Екскурсійний тиждень із 27 вересня до 3 жовтня у Тернополі проведуть з ініціативи інфотурцентру Тернопільської обласної та міської рад. Відтак кожен охочий може взяти участь у безкоштовній екскурсії Тернополем. Ми ставимо собі за мету залучити тернополян до процесу більшого пізнання історії рідного міста. Адже дуже важливо, йдучи вулицями рідного міста, не знати просто назву цієї вулиці, а більше дізнатися про те, хто ходив цією вулицею, як раніше вона називалася. Безкоштовні екскурсії проводитимуть центральними вулицями міста – Сагайдачного, Валевої, Грушевського. Тернополяни зможуть відвідати визначні пам'ятки у центрі міста, а також дізнатися про історію Тернополя з досі невідомої сторони. Стартуватимуть екскурсії щодня з 27 вересня до 3 жовтня о 16 годині біля Тернопільського замку. Ми запрошуємо всіх бажаючих доєднутися до цієї акції. Попередньо ми пропонуємо записувати за телефоном інфотурцентру 528989, аби сформувати належну кількість груп, оптимальну кількість – це 10-15 екскурсантів, для того, щоб люди мали змогу і поставити до екскурсовода і запитання, ті, які їх будуть цікавити, ну і аби ця мандрівка містом була і комфортною, і приємною. Таку акцію, каже Лариса Римар, проводять до Міжнародного дня туризму в рамках навчально-краєзнавчого проєкту «Пізнай Україну. Спілкуйся українською».